8 травня 40 ветеранів Другої світової війни з усієї області вкотре з'їхалися до обласної лікарні на консультації фахівців. Одному з них – пану Георгію 97 років. В 1941 році, одразу після випускного, пішов на фронт. Першого дня до останнього. На третій день війни я був призваний. Закінчили десятилітку, пройшов видача аттестату. А через 3 години почалась війна. Я попав в 5-й гвардейський полк 63-ї бригади стрільцем радістом за бомбардировщики. Зробив я 42 виліти. 23 февраля 42-го року збитий. Повезло. Тяжело ранений в голову. Ну, спасли, витягнули мене з самоліту. Самоліт приземлився все-таки. 97 лет – это возраст, который сегодня является показателем здоровья для ветерана, который последние 8 лет приходит в больницу Мечникова, его оперируют, его поддерживают. Медики зазначають, поважний вік, безумовно, бере своє. Але за можливості поліпшити стан здоров'я тих, хто захищав батьківщину від загарбників – основна мета заходу. Сьогодні для нас праздничний день, і ми хочемо, щоб наші ветерани отримали медичну допомогу європейського рівня. Для цього ми призупинили роботу тільки для ветеранів нашого нового комп'ютерного томографа, МРТ, УЗІ апаратів. І кращі спеціалісти, а їм необхідно сьогодні проходити обслідування постійно, будуть займатися іменно ветеранами Великої Отечественної війни. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.